У 2003 році Олена Вайда отримала дозвіл від міської ради на оренду котельні в центрі Ужгорода. У 2015-му хотіла розпочати покращення приміщення, бо ж планувала його викупити. І щомісячно сплачує оренду. Ці квадратні метри використовували для обслуговування тамтешнього магазину. Однак, як пояснює жінка, на це приміщення накинули оком інші. Каже, нібито котельню планували захопити рейдерським шляхом. Уже погрожували та залякували працівників. За тим усім стоїть маєрчик. Це маєрчик, це Макара, це його теща. І він викупив під підставних ліц квартири і почав мені зривати замки. Моїм робочим почали угрожати його охрана. Він поставив охрану, він викрав. Один раз стройматеріали на 3 тисячі, потім на 1000. При цьому вже третій рік поспіль триває судова тяганина. Позов на неї подали ті самі особи, які планували, зі слів Олени Вайди, віджати котельню. Позивач – це його теща Макара, яка там, як вже казала, не проживає. І вона виставляє позовні заяви такі, що вона купила квартиру, і водоце повинно обслуговуватися загального користування моя котельня. Слова жінки підтверджує її свідок Марія Каганець, яка працює в тому ж магазині. Вайда Олена Івановна хотіла покращити, ми хотіли поставити в магазин твердотоплений котел, бо воно зараз дешевше. Ну і тільки вона зняла цей котел, це все пообрізала, і тут почалися движення, почали приходити якісь то непонятні люди, так називаємо охорона, почали погрожувати, майстрів виганяти. Люди, звісно, бояться, бо якщо приходять і їх поб'ють, кожен, звичайно, каже, вибачте, в мене сім'я, я не хочу, щоб мені дом запалили, щоб мені все запалили. На чергове судове засідання ніхто з позовних осіб не з'явився. Адвокат, який представляє позивача, від коментарів відмовився. Наразі судові засідання на стадії підготовки, але для уточнення усіх заяв обидві сторони конфлікту клопотали про перенесення слухання. Тож інший розгляд справи відбудеться наприкінці лютого.